Усім привіт! Це справжні новини. Я Дарина. Далі розповім про головні події на сьогоднішній день та стратегічний погляд на них. Свято футболу тривалістю місяць. Сьогодні стартує Євро-2020. Через пандемію фінальний етап чемпіонату перенесли на рік. І ось сьогодні у Римі відбудеться матч відкриття. На ньому позмагаються збірні Італії та Туреччини. Збірну України на чемпіонаті чекають поєдинки з командами Нідерландів, Північної Македонії та Австрії. Вболіватиме за українську команду і Володимир Гройсман. Бажаю нашій збірні, нашим футболістам, щоб вони показали яскравий атакуючий футбол. І бажаю перемоги. Тільки вперед, ні кроку назад. Ви достойні бути лідером. Джо Байден вирушив у першу закордонну поїздку як президент США. Мета – зустрічі з європейськими партнерами. Окрім того, у Швейцарії заплановано перемовини з президентом Російської Федерації. Одна із тем майбутньої розмови Байдена з Путіним – російська агресія на Донбасі. Українцям теж є що сказати Путіну. З цим до президента Байдена звернувся лідер української стратегії Володимир Гройсман. Політик звертає увагу президента США на важливі вимоги до Росії. Це глобальна безпека в усьому світі, існування Ліги демократичних країн, повага до територіальної цілісності і суверенітету в усьому регіоні – Білорусі, Грузії, Молдови і, звісно, України. Ми вимагаємо, щоб Росія поважала територіальну цілісність і суверенітет України. Територіальна цілісність України, включно з українським Кримом, є для нас абсолютною цінністю. І тут неможливі будь-які компроміси. Росія і не тільки політичний режим, але й цілий народ може залишитися в пам'яті наступних поколінь наших країн або як добрий сусід і один з локомотивів прогресу, або як той, що спровокував темні часи для людства. Коронавірус не подолано, карантин має тривати. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Утім, обмеження у відомстві планують пом'якшити. Обіцяють повноцінну роботу спортзалів та легше проходження кордону для тих, хто повертатиметься з подорожей. Наразі вся територія країни перейшла у зелену зону за показниками захворювання на коронавірус. Однак ситуація може змінитися. Якщо ситуація буде погіршуватись, ми будемо оперативно реагувати і будемо вимушені вводити жовтий, помаранчевий або червоний рівень епідемічної небезпеки знову. Чи погіршиться пандемічна ситуація, залежить повністю від влади, а саме від термінів проведення вакцинації, вважає міністр соцполітики уряду Гройсмана Андрій Рева. Коли у нас 70% людей вакциновані, тоді виникає колективний імунітет і хвороба перестає бути епідемією. Вона береться під контроль, і тоді можна відновити нормальне життя в країні. Тобто завданням вакцинації не просто її почав, а її закінчити в найкоротший термін. Високі сільгосптехнології. У Києві пройшла міжнародна виставка «Агро-2021». Це найбільша агропромислова експозиція у Східній Європі. На ній інновації в усіх сферах сільського господарства. Особлива увага – новинкам сільськогосподарської техніки, зокрема від українських виробників. Дуже приємно було бачити сьогодні безліч виробників, які користуються програмою підтримки, яку ми розпочали в 2017 році. Це саме головне. Аграрним треба гроші. Треба взяти можливість на отримання кредиту або державної підтримки на купівлю цієї техніки. І цю підтримку треба збільшувати. Нагадаю, уряд Гройсмана запустив програми підтримки агросектору. Зокрема, 1 мільярд гривень був спрямований на програму компенсації вартості техніки українського виробника. Ми з 2003 року виготовляємо саме трактори. Причому комплектує, входимо в державну програму по отриманню. Коли ми її розпочали, ви війшли, так? Український аграрій повернувся отечественному машиностроителю, благодаря этой программе. Всі почали розвиватися, дуже круто. Успіхів і процвітання. А це благодаря програмі. Однак для розвитку фермерства важливо до 2024 року скасувати проголосований раніше закон про ринок землі. У чинній редакції він не сприятиме українцям, наполягає Гройсман. Я хочу, щоб ця техніка, яку ми побачили зараз, вона працювала в українських руках, на українській землі. І зробила так, щоб український фермер, український аграрій, український володар землі, українець, да, фізична особа, став багатшим, да, став представником середнього класу. І тому той закон, який сьогодні нам пропонує влада відкриття ринку землі, вона зробить українців бідними і забере можливість в українців обробляти свою землю. Я вважаю, що нам потрібен новий закон в інтересах українців. Крим –
це Україна. Про це знають і в спілці європейських футбольних асоціацій. Претензії Росії, які не сподобалось, що на новій формі української збірної зображена карта України разом з поки окупованим Кримом. УЄФА до уваги не взяла. А от гасло «Слава Україні! Героям слава!» видалось футбольним функціонерам мілітаристським та політичним. Подейкують, що тут не обійшлось без фінансового тиску «Газпрому», який є головним спонсором Ліги чемпіонів основного клубного турніру під егідою УЄФА. На це миттєво зреагував і Володимир Гройсман. УЄФА постійно виступає за футбол поза політикою. Але своїм рішенням заборонити нашій збірні використовувати гасло «Слава Україні! Героям слава!» вона робить навпаки. Моя відповідь – «Слава Україні! Героям слава!» Бажаю успіхів збірні України. За тиждень чергова добірка справжніх новин. Не забудьте підписатись на наш YouTube-канал, щоб не пропустити випуск. До зустрічі!